Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу НІС ТВ. Випуск новин «Об'єктив» сьогодні. В студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Не дитячі забавки школярів. Тілесні ушкодження хлопець отримав від пустощів свого однокласника. Правоохоронці розслідують інцидент, що стався в одному з навчальних закладів міста. Бешкет восьмикласника коштував його однолітку здоров'я. Хлопець потрапив на операцію до лікарні. Запобіжний захід для винуватця ДТП. Ви себе винним визнаєте? Я бачусь. 21-річного водія, який спровокував аварію з двома загиблими, суд залишив під вартою на 2 місяці без права внесення застави. У разі доведення провини йому загрожує до 10 років ув'язнення. Та Будкоград замість центру офіцерського дозвілля. В наше время зараз все деньги роблять. У Первомайську скандал. Члени земельної комісії обурилися самозабудовою навколо офісу музею ракетних військ. Депутати звернулися до міської влади з вимогою навести лад у донедавна популярній зоні відпочинку. Травмування через жарт. У Миколаєві поліція розслідує інцидент, що стався напередодні в одному з навчальних закладів обласного центру. Через пустощі отримав важку травму учень 8 класу. Хлопця не тепер прооперували. Його життю нічого не загрожує. Зі слів матері, хлопці бавились у класі, її син хотів сісти на стілець, аж раптом інший перевернув його до гори дригом. Через такі пустощі підліток важко травмувався. Нині він перебуває у реанімації обласної дитячої клінічної лікарні. Дитину було обстежено та надано всю необхідну якісну медичну допомогу. Пацієнта прооперовано, зараз стан дитини стабільний, дитина знаходиться у лікарні під наглядом лікарів. Усіми медичними і необхідними матеріалами пацієнт забезпечений. Мати травмованого хлопця вже написала заяву до поліції. Нині триває перевірка у навчальному закладі. Зі слів матері потерпілої, тілесні ушкодження хлопець отримав від пустощів свого однокласника. Наразі встановлюються всі обставини події та опитуються свідки. Попередні слідчі Заводського відділу поліції кваліфікували подію за ознаками статті 128 Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає покарання від громадських робіт до обмеження волі на срок до 2 років. Триває слідство. Одразу 3 автівки сьогодні зранку потрапили у ДТП на вулиці Пограничній. Винуватець аварії – водій автокрану, який за попередньою інформацією сів за кермо під шофе. Як пише інтернет-видання «Новості Н», керманич Опелю зупинився на червоне світло перед вулицею Московською. За ним пригальмувала вазівка. От водій автовишки зреагувати на заборонений сигнал не встиг. Врізався у дев'ятку, яка в свою чергу штовхнула Опель. Патрульні, що прибули на місце події, забрали винуватця ДТП на огляд до медзакладу, бо побачили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Продовження теми. Не роз'їхалися у сутінках. Внаслідок зіткнення кросовера та військового Уралу на Варварівському мосту утворилися довжелезні затори. На щастя, ані водій, ані пасажири не травмувалися, чого не скажеш про самі автівки. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», армійська вантажівка їхала з боку Варварівки в напрямку міста. За показами свідків, перед розвідною частиною мосту із зустрічної смуги виїхав автомобіль «Рено Дастер». Водій «Уралу» різко загальмував, проте марно кросовер врізався у вантажівку. В результаті ДТП ніхто не постраждав, обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. 2 місяці в слідчому ізоляторі без права внесення застави. Вчора у суді Центрального району обрали запобіжний захід стосовно винуватця ДТП, що сталося в ніч на 7 грудня на проспекті Богоявленському та забрало 2 людські життя. До початку засідання перед будівлею суду велелюдно, тут і журналісти, і група підтримки потерпілої сторони, загиблих таксиста та активіста платформи «Мрій дій». Дізнавшись, що водій – 21-річний студент, хворий на цукровий діабет, а його батько – медик, друзі жертв аварії сполохалися, що підозрюваний може уникнути покарання. Останній вже в залі суду своєю провиною, тому що сталося, не заперечує. Знаєте, у зв'язку з чим знаходитесь в приміщенні суду? Так. Копію клопотання отримали? Так. Да. Воно 3 години? Так. Зміст зрозуміло? Так. Да. Ви себе винним визнаєте? Я бачусь.
Адвокат підозрюваного наполягає, у якості запобіжного заходу достатній цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. На підтвердження його слів про слабке здоров'я підзахисного, тому стає погано прямо під час засідання. Доводиться робити укол інсуліну. Сторона обвинувачення не вважає, що захворювання може завадити підозрюваному нести покарання. Відтак наполягає на утриманні в СІЗО. Апелюють тяжкістю скоєного злочину та серйозністю вироку у випадку доведення вини. Підозрюють, що відповідач у справі може впливати на свідків чи спробувати втекти. Суду такий перебіг подій здається вірогідним. І клопотання прокуратури вирішено задовольнити. Клопотання задовольнити. Лобанову Віктору Валерійовичу 10 серпня 1998 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 4 лютого 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Ухвалу суду присутні зустрічають оплесками. Друзі загиблих в аварії обіцяють прискіпливо слідкувати за перебігом процесу. У випадку доведення провини водія йому загрожує до 10 років ув'язнення. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». У вівторок, 10 грудня, відбулося прощання із жертвами ДТП. Нагадаємо, у зіткненні з «Лексусом» під керуванням 21-річного студента загинув водій таксі та його пасажир. Останній виявився активним учасником громадської платформи «Мрій дій». Друзі провели його в останню путь та пообіцяли підтримувати родичів і добитися справедливого покарання винуватцю аварії. Таксисти також у скорботі за товаришем. У вівторок траурна колона з десятків автомобілів проїхалася вулицями міста. Шлях до виправлення та кращого життя. У державній установі «Центр пробації» допомагають людям, які мають проблеми із законом. Там проводять тренінги, консультації, сприяють пошуку роботи тощо. Серед клієнтів є ті, хто вже на власному прикладі готовий показати іншим, що стати на вірну стежку ніколи не пізно. 29-річний Дмитро вже як півроку перебуває на обліку в центрі пробації. Чоловік разом з друзями потрапив у ДТП. Для одного з них автопригода закінчилася смертю. За кермом того злополучного дня знаходився саме Дмитро. Чоловік відбув за це покарання. На сьогодні ж має власну сім'ю та офіційно працевлаштований. Відбував наказання в колонії номер 9. Срок у мене небольшой, 3 роки. Тобто, і перше, через рік у мене, ну, тобто, перше... По 82 статье, то есть как бы на исправ работы захотел. Мне нравится, то есть мне всячески тут способствуют, помогают, то есть моему исправлению. А от історія життя 21-річного В'ячеслава – поодинокий випадок для центру пробації. Ще у дитинстві мама його вивезла до Росії. Хлопець на батьківщині встиг закінчити лише 4 класи початкової школи. В новий навчальний заклад мама його не прилаштувала. Згодом наївністю В'ячеслава, кажуть в центрі пробації, скористалися рідна тітка та її подруга. Жінки обманним шляхом підбили хлопця на крадіжку, за що він і потрапив за грати. Нещодавно В'ячеслав вирішив повернутися за шкільну парту, що закінчив екстерном, здав усі контрольні та наразі перейшов до 9 класу. Ну, я займаюся вдома. Мені дають кожні 2 тижні дають завдання, я вдома роблю і відношу. Математика, українська, російський язик, український язик, там, ну, література, там багато. Після здобуття атестату про загальну середню освіту хлопець мріє офіційно працевлаштуватися. Та й зараз рук не опускає, підпрацьовує будівельником. У мене плани, я хочу взагалі в Київ уїхати працювати по будівництву. Там і заробіток краще, і можливості набагато більше. Якщо буде нормальний заробіток, то буде і сім'я не бідувати, і все буде добре. За цей час В'ячеслав створив власну родину, з дружиною народили донечку. Якщо подивитися на себе тодішнього та на себе теперішнього, каже хлопець, зміни разючі. Та во всьому, і в поведінні, і в відношенні, во всьому. Все заключається, що життя продовжується. Заохочують клієнтів пробації до обстежень стану здоров'я. За це надають їм продуктові мотиваційні набори. Речами допомагають волонтери з Червоного Хреста. Суб'єкти служби пробації, вони являють собою категорію вразливих верств населення. А робота саме з вразливими верствами населення є пріоритетною роботою в діяльності Червоного Хреста.
Кожна людина має шанс на друге життя, таким гаслом керується центр пробації. Такі ж приклади клієнтів допоможуть і іншим, у кого проблеми з законом, що ніколи не пізно піти вчитися, знайти роботу та налагодити своє життя. Вже не для кого не секрет, і світовий досвід довів про те, що виправні колонії, попри свою назву, вони нікого не виправляють, а навпаки, вони ще більше калічать особу, яка оступилася, як у житті якої відбулася така трагічна ситуація. А на сьогоднішній момент служба пробації займається виконанням таких покарань, як громадські роботи, виправні роботи, і більшість клієнтів пробації складають особи, звільнені від відбування покарання з випробуванням. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». До Миколаївської обласної ради знову завітали правоохоронці. Вони намагалися зустрітися із головою облради, втім, прочекавши її у приймальні 2 години, пішли ні з чим. Кореспонденти інтернет-видання «Новості Н» пишуть, співробітники апарату повідомили слідчих, що у Вікторії Москаленко піднявся тиск і вона не може провести зустріч через погане самопочуття. В той же час, в коментарі виданню «Шиповник» голова облради сказала, що не вийшла до чоловіків, бо ті не надали посвідчення правоохоронців та запевнили її помічниць, що прийшли по особистому питанню. Як з'ясувалося пізніше, оперативники мали вручити Вікторії Москаленко повістку на допит у справі ймовірної підробки. Робки рішення сесії. Нагадаємо, 16 травня цього року депутати проголосували за внесення змін до обласного бюджету. Після цього один з народних обранців написав заяву до Державного бюро розслідувань, де повідомив, проект рішення опублікований на сайті, різниця з тим, за який вони голосували на сесії. Тим самим депутат звинуватив голову облради у службовій підробці. Сама ж Вікторія Москаленко вважає обвинувачення безпідставним. Моя думка, що це абсолютно політична справа. Тому що підробки документів не відбувалося. І підробку документів я не можу зробити, тому що голосують депутати, колегіальний орган. Є рішення сесії, яке після голосування у нас на моніторі є результати голосування. Відповідно до закону, в момент сесії депутати мають право заявити, чи вони відмовляються від голосування, чи є якась помилка в системі електронних голосування. Таких заяв не було. І рішення обласної ради виконано. У Первомайську черговий скандал. Місцевих депутатів обурила хаотична забудова та кількість генделиків навколо офісу музею ракетних військ. Вони провели виїзне засідання, зафільмували ситуацію та винесли проблему у публічну площину. Подробиці далі у сюжеті. Колись тут була зона відпочинку. Влітку працював фонтан, мами прогулювалися з малюками, а в самому приміщенні вирувало офіцерське життя. Тепер тут офіс музею ракетних військ, окремі приміщення в оренді, а навколо – суцільний будкоград, який виріс за останні кілька років. Місцеві давно спостерігають за цим явищем і впевнені, що це справа рук можновладців. В наше время зараз все деньги роблять. Все то деньги. Горисполком, там денежки вложили, хорошо наживо есть, хорошо їм і цим хорошо доход есть. Та й весь вопрос. Нині проблемою зацікавилися депутати місцевої ради. Земельна комісія вимагає негайного втручання влади у цю ситуацію. Ви знаєте, в мірі нет такого музею, як є музей у нас. Но второй их офис, который находится в черте города, превращен. Я даже не могу слово подобрать во что. Так неприятно проходить мимо дома офицеров или проезжать мимо него. Я считаю, что власть города должна навести там порядок. Убрать все эти генделики. Мало того, что генделики стоят в чорт знает в каком порядке, та ще грязь кругом, бутилки, листя сухі. Хто і коли надав дозвіл на забудову і чи законно встановлені генделики, запитуємо у головного архітектора. Пояснення просте. Земельна ділянка у власності Міністерства оборони. Тож господар сам укладає договори з суб'єктами господарювання та сам надає дозволи. Ці суб'єкти звертаються до управління містобудування, надають пакет документів, згідно яких вони передбачають це розміщення, тобто договори з музеєм ракетних військ. І ми зобов'язані надати їм паспорти прив'язки цих тимчасових споруд. Тобто ми не маємо містобудівних регламентів для цієї зони, генеральний план і план зонування території не містять.
В офісі музею ракетних військ від коментарів відмовилися. Телефоном зазначили, що порушень немає ніяких. Мовляв, у всіх власників є дозвіл на забудову від Державного фонду майна та Міністерства оборони. Але депутати впевнені, що там є багато порушень, тож цим треба розбиратися. Я був там з провіркою, там і по документам, там і люди там не сильно оформлені, все таке. Ну, багато таких зауважень є. Наразі це питання на контролі у депутатів. Хто ж правий, покажуть час та перевірки. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Бій браконьєрам на воді з тилу. Інспектори Миколаївського рибоохоронного патруля закликають: не купуйте рибу, що приносять під під'їзди. Вона здобута незаконним шляхом і не виросла до промислових розмірів. Адже треба пам'ятати, риба – це один з головних очищувачів річок та водойм від заростання. Так, черговий рейд співробітники рибоохоронного патруля провели на річці Інгул в районі вулиці Казарського. Про те, що на воді перебувають час від часу браконьєри, сповістили місцеві жителі. Вони побачили, як рибалки займаються незаконним промислом, тож і зателефонували до інспекторів. Під час відпрацювання акваторії з води вилучили сотні метрів сіток. Власників знайдених знарядь лову шукають та нагадують, що нагляд за водоймами Миколаївщини триває. І наостанок, сучасні потреби вимагають нових рішень. На сьогодні українцям доступно безліч послуг мобільних операторів, швидкісний інтернет, безлімітні дзвінки в межах країни та за кордон, сотні смс-повідомлень. А от на що звертають першочергову увагу користувачі при виборі тарифу та чи існує ідеальний пакет послуг – про це далі. Наше сьогодення майже повністю перетекло у смартфони. Ми отримуємо більшість послуг за допомогою інтернет-додатків. Намагаємося залишатися у курсі останніх новин та бути ближчими до своїх рідних, навіть якщо знаходимося за сотні кілометрів від них. Тож ми вирішили дізнатися, яка мобільна мережа здатна запропонувати найвигідніший тариф, аби задовольнити усі ці вимоги. Один з таких тарифів, що має догодити всім, розробив для своїх клієнтів мобільний оператор «Київстар». Смачний безлім працює з жовтня та вже отримав багато схвальних відгуків. За 100 гривень на місяць користувачу надається вигідний пакет послуг. Необмежений швидкісний інтернет, безлімітні дзвінки на номери «Київстар», 300 хвилин на номери інших операторів по Україні, а також на дзвінки до Польщі, Чехії, Італії та Німеччини. Діючі абоненти «Київстар» підключитися до тарифу можуть двома способами. Можна за допомогою або системи «Мій Київстар», тобто ви заходите на сайт «Київстару» та вводите свій номер, підтверджуєте, вибираєте тариф. Або можна це зробити саме у нас в будь-якому магазині «Київстар». Регіональний тариф діє на території Миколаєва та області. Перевірити, чи покриває він ваше місце знаходження, можна на сайті «Київстар», ввівши у поле пошуку «Смачний безлім». А в самому низу буде вкладка, яка називається «Територія дії тарифного плану». Там буде вказана вся домашня зона, включаючи Миколаївську область. Кожен користувач мобільного зв'язку визначає власні критерії ідеального тарифу та поєднує їх спільна думка, що він має бути максимально вигідним. Щоб було дешевше, щоб було вигідно, щоб можна було додзвонитися, куди мені треба. Скорість інтернету. Це дуже важливо в наше час. Можливість подзвонити на інші номери. А також мобільний інтернет. Новим абонентам «Київстара», які зажадали підключитися до «Смачного безліму», достатньо придбати стартовий пакет з цим тарифом. Перші 4 тижні в такому разі не потрібно оплачувати. На цьому в мене все. Я лише нагадаю вам, що цікаві коментарі та свіжі новини ви завжди можете подивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому з вами прощаюся. В студії працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.